За даними Нацполіції, з початку року в Україні у ДТП травмувались 28,5 тисяч осіб. Частиною цієї сумної статистики минулої п'ятниці стала тернополянка Наталя, яку на пішохідному переході збила автівка. В результаті жінка отримала численні травми і вже перенесла кілька операцій. На пішохідному переході наїхав водій. Були дуже численні травми. Лікарі навіть думають, що не сумісні з життям. Лікарям вдалося врятувати жінку. Після 5 днів реанімації і перенесених операцій, каже, почуває себе краще. Тепер лікарі мають належні умови, аби надавати комплексну допомогу таким важкотравмованим пацієнтам. Хворий з політравмою – це хворий, який отримав множинні ураження різних систем і органів. Тому допомога повинна надаватися одномоментно. От в чому проблема сьогодні, то, що говорила пані Уляна, в чому проблема, чому гинуть люди? Тому що в перші золоті години надання допомоги ми починаємо його возити з одного стаціонару в другий, а це теркальна травма, це таз, це це, і хворий, ми втрачаємо час. Це кардинально змінить відношення до цих хворих і кардинально змінить результати. Ми змогли створити таке відділення в АІТА, яке буде надавати невідкладну допомогу хворих з критичних станах. І в нас є вся структура спеціалізованих відділень – ортопедія, нейрохірургія, очне відділення, де є травмпункт, торакальна хірургія, судинна хірургія і в майбутньому буде кардіохірургія. Очільниця МОЗу Уляна Супрун оглянула відділення, нові палати, поспілкувалася із лікарями та медсестрами і після короткої інспекції заявила, що відділення політравми у Тернополі найкраще серед тих, які існують в Україні. Однак наголосила, не нові ліжка та обладнання будуть рятувати людей, а медперсонал, який до того пройшов спеціальну підготовку за міжнародними стандартами. Наші лікарі нашого відділення і не тільки нашого відділення, а й лікарні проходили спеціалізовані курси цього року, тобто UTLS-курси, підтримка життєдіяльності під час травми. Частина лікарів проходила їх в Києві, а частина проходила ці курси на базі нашої університетської лікарні, де були залучені як і українські викладачі, так і викладачі за кордоном. І на цьому підготовка тернопільських фахівців не завершиться. Уляна Супрун запросила медпрацівників перейняти досвід лікування пацієнтів із важкими травмами у київських колег. В Києві є лікарня, 17-та міська лікарня, де вони бачать, і це не перебільшення, в 100 разів більше травми, ніж бачать тут у Тернополі. Вони готові брати лікарів, медсестер, анестезіологів до себе на 2-4 тижні і показувати їм по травмі, як працювати, щоб набути більше досвіду. Закликаємо лікарів, медсестер, анестезіологів, всіх, які працюють, щоб вони поговорили із своїм головним лікарем, і ми готові, щоб це сприяти, щоб в них було відрядження, а по стороні в Києві можемо допомогти, щоб все було надано, щоб вони мали місце проживання і місце роботи. І додала, 75% пацієнтів, які отримали політравми, помирають ще до того, як потрапляють в лікарню. Аби змінити цю статистику, наступним етапом має стати вдосконалення роботи швидкої допомоги. Ми орієнтувалися на захід все-таки і вчили людей своїх за кордоном. Ми весь цей час працювали над тим, щоб вивчити людей по сучасних світових стандартах, щоб вони надавали допомогу саме якісно. І ми в майбутньому очікуємо таким чином, що ми будемо працювати швидкими допомогами для того, щоб цих пацієнтів якомога скоріше з районів доставляли до нас, щоб вони на етапах, скажімо так, госпіталізації не затримувалися, це надавалося якомога якісніше, скоріше на тому місці, яке максимально готове до цього. Доповненням центру політравми в університетській лікарні стане нове кардіохірургічне відділення, на яке вже витратили близько 35 мільйонів гривень. Однак роботи там на завершальному етапі, тож перші операції планують провести вже цієї зими. Оксана Максимлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.